Гуртківці із задоволенням демонстрували номери святкової програми. Окрім іншого, ділилися враженнями і результатами зимових канікул. Софія розповіла про мамину подорож до Єрусалиму, яка під час екскурсії відвідала місце народження Христа. Моя мама їздила в Єрусалим і там співала одна монахиня, і мамі дуже сподобалося. І вона зняла на телефон, ми знайшли мову на нашу українську мову, і я її співаю вперше на цій сцені. Все найсмачніше, як завжди, в кінці програми, тому учасників дійства чекав приємний сюрприз – солодкий стіл. Гарячий чай, печиво, яблука та цукерки не залишили байдужими жодного з присутніх. Організатори провели захід з метою підвищення інтересу до української культури. Мета нашого святкового заходу – виховувати повагу та інтерес до української культури, формувати уявлення дітей про звичаї, традиції українського народу, формувати у дітей естетичну культуру, мислення, розвивати почуття прекрасного. Як виявилося, звичаї і традиції українського народу дітям до вподоби. Ця традиція нам передається в поколіннях. Я думаю, що я вважаю, що потрібно її святкувати, бо ми спілкуємося і щоб передавати це, колядуємо, вчимо колядки, вінчівки. Це свято дало можливість нам поговорити про різдвяні традиції, їх озвучити, заспівати колядки, які об'єднують нас також. Мені дуже подобається дуже різдвяні свята, і мені дуже подобається ОПК «Прометей» їх святкувати.